Вот здесь. Бачишь, як запечатані нас? Угу. І от тут. Ось я тоді що? Наді відкачував. Це не було коли. Тепер я беру таку штучку. От ту рамку ми беремо відкачувати. Десяті частинки, мід буде красний від тої просто. А то взагалі можна лишити. І що? І не відкачувати, а так. Місто, ми так зробимо. Цю рамку візьмемо і себе беремо. Ложечкою просто? Ні, відрізав кусок такий стільниковий, то стільниковий візьмемо. Дизайнки, а то внизу, внизу. То є верхнє відділення суто мед відкладати, а внизу розмноження. Це такий драйв. Який ж то драйв, капець. То ж не буде відкачувати, не? Ні, ну пару рамок не буду відкачувати. То ні, то буде відкачувати. Ви тут жодно не тікали, вони тут працювали, там ті клоуни тікали. Куди? Ще знаю куди, Олесь, до сусіда на яблуку, що їм в голові робота, їм в голові аби сексом займатися. Треба витягнути, може, ту рамку. Що ти там? Не, заброс буде. Все? Крок за кроком. Як то робиться, дивіться, позарабуйте рибери. По черзі дивіться. Ось так ось. Ось так ось легенько, зверху ось ті кришечки. Ось так ось. Що будете робити? Дивіться ось. Станемо, дивіться, ось той барабан. Ось так ось візьму. Так, щоб можна було поставити рамку. Цю рамку, бачиш, ставимо там, де ми пошкробили, тою стороною до сюди, назовні. Назовні. Ось десь так. Ще не треба краще. Один раз можна трошки швидше, коли ми переставимо на другу сторону. Оце є медогонка з нержавійки. Вона не окислюється. І не обов'язково мити її. Саме основне помити ситком. Ну, ситком треба помити. А то, що ми ще мед будемо качати, то вже будемо мити, коли вже весь мед зберемо. Весь урожай. Треба сильніше крутити. Ну то не викачуємо. Ми би викачуємо. Ми тоді цього ще раз переставимо. Угу. Ну то верху не дуже. Угу. Може буде через те, що погано розкрила? Ну, якщо буде слабо розкрити, то так воно буде затримуватися. То... Ну от дивись, Марти, бачиш? От дивись, бачиш, от внизу того ніби нема, так? А от того зліва там все, да? От тут бачиш, ніби трохи є, так? Угу. Ну, ще може чуть покрути. Може навіть кола яйця? Вона вилуплюється. Так? Вона в натурі. Так. Трохи є? Так. Так. Все, я закрив. Так? Зараз він має
Подивіться, якщо він, стріляє, буде така нитка така. Знаєш? Висить нитка. Знаєш? Нитка то нитка. Не капки йду, так як буде кап-кап. То це звичайно себе прийме. Значить не робить, така нитка. Знаете, это было хорошо.